Тані, гей! Давай! Дай на гадзі інші, на зарахунки. Іч! Ні! Іч! Ні! Іч! Да! Кабарет? Хідарі, гадзі, кабарет? Іч! Ні! Іч! Ні! Іч! Та! Гарет! Двоє! Тайна хагаїчі, по частинам. Іч! Ні! Та! Ді! Во! Іч! Ні! Так! Ді! Во! Говорит? Хідарі галі, говорит? Тайна галі іч, по частинам. Іч! Ні! Так! Ді! Во! Іч! Ні! Так! Ді! Го! Говори! Говори! Сота й доса! Тайна гагаїчі! На два рахунки! Цигим! Давоц! Іч! Ді! Іч! Ді! Іч! Сан! По частинам. Іч! Ді! Сан! Чі! Го! Іч! Ді! Сан! Чі! Го! Маєм! Анаш гем! Згем! Тайна гагаїчі, сота й доса, по частинам, давац! Іч! Ні! Сан! Чі! Го! Іч! Ні! Сан! Чі! Го! Маєм! Говори! Що те, оке ходай? Говори! Сота й доса, тайна хагаїчі, на два рахунки. Сигим! Давоц! Іч! Ні! Машина, та нога. Іч! Ні! Іч! Так! Давай! Сигим! По частинам, давац! Іч! Ні! Так! Джі! Го! Іч! Ні! Так! Джі! Го! Давай! Подожди. Сгиб. Вот. По частинам. Ич. Ни. Там. Чи. Го. Ич. Ни. Там. Чи. Го. На два рахунки повністю. Ич. Ни. Іч! Ні! Маєм! Кабарет! Отані! Ні!